Перше місце на світових змаганнях з хіп-хопу напередодні виборола команда черкаського танцівника Максима Оробця. Чемпіонат міжнародного рівня мав відбутись у Лас-Вегасі, проте через коронавірус його провели дистанційно. Судді виставляли оцінки конкурсантам у прямому ефірі. Всього участь у чемпіонаті взяли представники із майже 90 країн. Максим Оробець зізнається, першому місцю раділи неймовірно. Це вперше в історії України, коли наші танцівники вийшли у фінал, не кажучи вже про перемогу. Друге місце на конкурсі посіла Мексика, третє – Росія. Мінімалісти України! Дуже радий бути чемпіоном, також розділити це з моїми сокомандниками Юджином Кулаковським та Данією Черновим. Дуже раді, що черкаси знов пушить весь світ. І ми раді, що Макс Денс і я, Максим Оробець, має до цього пряме призначення. Тому всім дуже вдячний за підтримку, це дуже супер класно. Щасливі, що таке відбувається. Йдемо далі до наступної цілі.